На Майдані Незалежності сьогодні попрощалася із 44-річним рівнянином Сергієм Салом. Віддати шану загиблому прийшли близькі та знайомі, зокрема однокласники, з якими Сергій навчався в 23-й школі. Вчора тільки дізналися, що він загинув, в Фейсбуці побачила повідомлення. Ну, згадали ті роки, сидів якраз буквально за мною за партою. Тут, ну, дружили, такий гарний, порядний хлопець, порядна людина. Дуже боляче. Зібралося дуже багато однокласників, класний керівник є тут у нас присутня. Дуже шкода, що такий привід зібрав нас тут. Саме такий, але Сергій дуже порядна людина, і він воював 2018 року, вже був там в зоні АТО, тобто досвід у нього був. У 2018 році Сергій Сало добровольцем пішов у Збройні Сили, служив у зоні АТО. У лютому цього року, не чекаючи повістки, пішов у військкомат. 25 лютого вже був у військкоматі і записався в ряди Збройних сил України. Загинув 22 грудня в Харківській області під Куп'янськом. Хоча буквально незадовго до цього був в самій гарячій точці в Бахмуті. Їхній підрозділ перевели під Куп'янськ, де, на жаль, загинув Сергій. У Сергія Сало залишилися дружина та двоє дітей – 13-річна донька та 19-річний син, курсант Національної академії внутрішніх справ. Поховали Сергія на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.